Шановні, ми з вами відзначали цю перемогу в повітрі. Знищений російський літак далекої радіолокаційної розвідки А-50, який було свого часу відправлено на дно Азовського моря. А літак управління Іл-22 серйозно тоді було пошкоджено і навіть вбито його командира. Командира цього літаючого російського командного пункту. Тепер знищено вже другий літаючий локатор, так би мовити, А-50. Це підтверджують і джерела наших ворогів. Як це вплине на здатність росіян моніторити повітряний простір і загалом вести повітряну війну проти України? З нами на зв'язку зараз Костянтин Криволап, аналітик, авіаційний експерт. Пане Костянтине, вітаю. Вітаю вас. Схоже, росіяни нас намагались дезінформувати своєю версією втрати А-50. Я її уважно прочитав, те, що вони писали. Там нібито фігурувала українська ракета С-200, там нібито працювала російська система протиповітряної оборони. І знаєте, зараз, щоб нейтралізувати цю дезінформацію, як я вважаю, я запускаю рубрику «Антидеза». Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза. Отже, пане Костянтине, чому, на вашу думку, російська версія спрямована на те, щоб відвернути увагу, ну і як би от такою авіаційною термінологією спрацювати як антиракета, відвести якби засоби враження в хибному напрямку? Ось вся ця історія з С-200, так, і тим, що розписали російські джерела. От давайте тоді дивитися так, факти, які є такі достеменно відомі. Що таке С-200? Це ракета, верніше, це комплекс С-200, який почав своє існування там десь на початку 70-х років, чи то 68-му він був прийнятий на озброєння. У нього було три ракети, які проходили свої модифікації. Вега, Двіна і перша, мабуть, Ангара. Ангара, Вега і Двіна. Ракета Двіна навіть не була прийнята на озброєння. І саме ця ракета, вона була розрахована на дальність 300 кілометрів враження. Попередні версії, там було десь 220-240 кілометрів. От Двіна, яка, про яку зараз йде мова, так би мовити, про неї не тякують, то це таке. Головне, що мене завжди, коли кажуть там, С-200 вдарили, С-200 збили, С-200. Я завжди задаю себе питання, а як же вони її пускали? Да? Тому що розгортання цього, у них є навіть термін такий є, стартова позиція, технічна позиція, технологічна позиція і таке інше. Там тільки склад цього комплексу включає в себе 13 типів машин, різних технічних засобів, в тому числі фундаменти під пускову платформу. Тобто, для того, щоб привести цю бандуру, встановити її і почати з неї стріляти, щоб про це ніхто не дізнався, ані жоден супутник, ані жодна жива людина, якийсь там ждун чи ще хтось, і розгортання цього комплексу – це не 20 хвилин, як у «Петріота», це 24 години. Щоб розгорнути цей комплекс, підготовити його для стрільби, треба 24 години. Але скажемо, що це було 50 років тому. Зараз все змінилося, зараз все по-новому. Ну, давайте будемо зменшувати. Але ж ви не можете зменшити вагу ракети. Як вона важила там під 8 тонн від там модифікації від 7200 до 8 тонн, вона так і важить. І це величезна двохступенева бандура, вона там 12 метрів завдовжки, ну, точніше 11, а 10800 вона завдовжки. В неї стоять 4 порохові прискорювача, стоїть рідинно-реактивний двигун. І оце все, і причому його, щоб зарядити цей двигун, там це ж не таке просто, там двохкомпонентне паливо, дуже смердюче, вонюче, там тільки в костюмах хімзащити можна ходити. Тобто це такий морок, який я собі погано уявляю. Модернізувати можна, змінити там, забрати лампи, забрати транзистори, поставити якісь нові системи наведення і все інше. Але все інше дуже складно зробити саме з точки зору якогось там
рівня секретності, рівня маскування, таке інше. Я не розумію, як це можна зробити в сучасних умовах. А крім того, у вас є міркування, навіщо росіяни вже, по суті, вдруге, та втрачаючи А-50, запускають дезу про те, що вони нібито самі могли збити? Їм так легше психологічно? Ну, якщо ти збив, якщо тебе батько побив, то це ж одна справа. Якщо тобі по морді дали і менше, ніж батько, то це ж позор. Да? Ну, десь така логіка у них. Тут ситуація з С-200 така, що у нас були повідомлення, що нашими фахівцями розглядається можливість використання С-200, і нібито воно було використано для якогось удару по Криму. І, може, росіяни просто приєдналися до цієї інформації і сказали, що, ну да, це ж вона ж далеко літає, вона і збила. Але одна ситуація зробити балістичну ракету, переробити, щоб вона літала, ну, зенітну ракету, щоб вона літала по балістичній траєкторії, ми знаємо, можливо, це С-300 і С-400 показали. Точно, не точно, це десяте питання. А от для того, щоб відслідкувати ціль, щоб її не вразив там МіГ-35, який повинен був літати поруч. Ну, це якесь таке безглуздя, мені здається. Су-35. Так, так. А тепер як ця втрата вже другого літака-коригувальника, та, як я сказав, такого літаючого локатора, А-50 вплине на здатності росіян вести повітряну війну? От давайте так будемо рахувати. Значить, є такий концерн «Вега». Цей концерн – головний радіотехнічний такий виробник Росії, головний ідеолог. Він виробляє дуже багато всього цього радіотехнічного гамузу, в тому числі він зробив 7 комплексів для укомплектування, для модернізації літаків А-50У. 7. Було відремонтовано, модернізовано 6 літаків. 7-й літак – це який підбили в Мечулищах, він полетів в Таганрог, і вони цей 7-й комплекс не можуть так і відновити в повному обсязі. Не було повідомлено, що вони вели його до ладу, і взагалі нічого про нього там, скоріш таке було, ну коли це все закінчиться, ну це в їх місцевих пабліках. Тепер з цих залишившихся комплексів, якими були модернізовані літаки А-50, є 6 літаків, які були на початку. Два з них ми вже знищили. Один під Приморським, другий під цим Ахтарським. Да? Залишилось 4 літака модернізованих А-50У. І ще є 3 літака А-50, але це зі старими там здоровенними телевізорами, там, зі старим шмельом, зі старим обладнанням, там на чи то на 8, чи то на 9 операторів кабінка, і він просто вже морально застарілий, його вже не використовують. Він вже майже стоїть. І оця Шмель – це радіолокаційна система. Да, Шмель-1, Шмель-2 – це отей грибочок, що у них там на горі стоїть, він там обертається і працює як радіолокатор. Сучасні системи так не працюють, вони за рахунок там переключення активної фазованої решотки, вони це роблять зовсім по-іншому. І отже, стосовно того, як це може вплинути на боєздатність російської фронтової авіації і точність наведення ракет на цілі в Україні, це якимось чином позначиться? Ну, ось дивіться, тут така, тут все ж арифметика. От я кажу, що війна – це арифметика. Давайте рахувати. 4 літака, дальність перельоту без дозаправки 5-5500, якщо там економити паливо, там, ну, будемо в середньому рахувати 5. Йому треба піднятися, ну, будемо рахувати, що він там піднімається з Приморська-Ахтарська, ну, тобто він піднявся і тут же полетів виконувати свої функції. Він літає там десь... Його робоча зміна може бути там від 4 до 6 годин, ну може 7, ну там це таке вже крайнє значення. Да? Якщо вони не роблять цілодобове спостереження, то вони щось упустять. Тому що якщо ми знаємо, що там
він зараз пішов на посадку, а новий ще не злетів, то в цей час можна там всі кроваті попередвигати. Ну, дуже швидко. Тому я думаю, що вони забезпечують цілодобове спостереження. І тепер чотирма літаками їм це буде робити важче, аніж вони, коли вони робили шістьма або п'ятью. І крім того, мені не зрозуміло, як вони зараз спостерігають за простором в Арктиці, в Балтійському морі, тому що задачі ж там не зняти по спостереженню. У них же там нема там далеких позагоризонтних локаторів, щоб вони там щось дивилися, виглядали і робили якісь висновки. А росіяни ж не можуть, щоб вони чогось не контролювали. Це ж не зрозуміло, що чим може скінчитися для них. До речі, «Українська правда» з посиланням на співробітника Головного управління розвідки говорить про те, що на борту цього А-50 загинуло 10 військовослужбовців Росії, які були в літаку. Серед них, увага, 5 майорів, це старші офіцери, 3 капітани, прапорщик та лейтенант. Ну, тобто, повітряне полювання за російським літаючим локатором було вкрай успішним, безсумнівно. Так? Ми зараз будемо озвучувати свої версії, так? Що ж це? Це тільки оператори, тому що там є екіпаж ще 5 людей. Там команда спостереження, так званий екіпаж. Вони там два екіпажі. Один екіпаж радіотехнічний, який спостерігає. Їх там близько 10-14, може бути, людей, тому що у них є там кімната відпочинку, щоб вони там до тями могли прийти. І ще є екіпаж 5 чоловік. Ну, тобто два пілота, штурман, бортінженер, там щось таке, я вже не пам'ятаю, бортрадіст, там, ну, багато. Тому що там вже ж вони повинні цю інформацію ще дуже швидко і якісно передавати на командний пункт та на наземні станції. Тому там в літаку 15. Це почули просто про екіпаж, який виконує функцію радіолокаційного спостереження. Ну так, тобто це такий сарай, цей вантажний відсік Іл-76, в якому стоїть спеціальне обладнання, монітори з радіолокаторами, і там працюють ось ці офіцери Збройних сил Російської Федерації, які вже більше не працюють на сьогодні. А, до речі, запас таких спеціалістів на Росії вичерпний, чи, в принципі, у них вистачає? Ну, взагалі, я не знаю, є там кадри на підготовку. Це еліта цих радіотехнічних військ, радіолокаційщиків та інших фахівців. Це досить серйозна фахова підготовка. Там треба високий IQ, швидкі реакції, майстерність в компонуванні, комплектації, упаковці інформації, які треба передати. Вони не мають право на помилку, тому що вони оперуються за стратегічною інформацією. А друга подія, яка якби виглядає як каміння з неба, так, це атака на Новолипецький металургійний комбінат. І це не перша атака російського промислового об'єкту, який працює на російську армію, в тому числі. А на вашу думку, наскільки влучною була ця атака по Новолипецькому металургійному комбінату і які можливі наслідки для російської армії можна очікувати в зв'язку із, ну, принаймні, на деякий час виведенням якихось технологічних ліній? Ну, от мені здається, що ця операція, вона одна з тих, що вже не аматорська, не випробувальна, не така експериментальна, а вона вже дуже конкретна, дуже професійна. Чому я так кажу? Я не кажу, що це єдина. Да? От мені операція по Устюлугу дуже сподобалась. Там операція в Туапсе дуже сподобалась. Ну, я маю в виду з точки зору використання безпілотних систем. Не кажу про надводні, там взагалі все супер. Так от, чому я так вважаю? Тому що, судячи з цього, там було всього 4 дрони. Їм не треба було літати дуже далеко. Вони літали там десь відстань 350-400 кілометрів, їм треба було пройти. Ну, може, з маневруванням, з обходом засобів ППО там було і більше. Але вони дозволили собі ще 2 часа кружляти, 2 години кружляти над цим Новолипецьким заводом, висматрювати цю конкретну ціль, мабуть, зрівнювати її з тими даними, які були в них зашиті
Не знаю, чи там використовувався машинний інтелект, чи штучний інтелект, чи машинний зір. Не знаю, але те, що вони дуже добре ідентифікували ціль, вразили ці цілі. Навіть якщо дві збили, але вони вразили саме те, що хотіли. Це не було падіння, де попало, в районі мішені. Вони влучили дуже точно в цю ціль. І це визиває таке оптимістичне сприйняття цієї історії. Дуже приємно. Тобто, коли перед тобою величезний завод, а треба сказати, що такі заводи, ну, вони займають площу, мабуть, сотні гектарів, так? Здоровенно, так. Це місто. По суті справи, це таке технологічне місто, і туди треба вліпити не будь-куди, щоб на територію прилетіло, а в дуже чіткі об'єкти, які насправді можуть вивести з ладу певні технологічні ланцюжки. Ми можемо з вами констатувати, що саме так і сталося з Новолипецьким металургом? Я дзвонив знайомим металургів, які там ще тут десь є поблизу. Так вони кажуть, що якщо брати весь технологічний цикл, то без цієї установки первинного охолодження неочищеного коксового газу все інше стоїть. Тобто це бомба внутрі заводу, і ця бомба постійна, яка стоїть, всі знають. І там взагалі всі об'єкти, які там є, це збільшеного пожаронебезпечного стану об'єкти. Тому вражено було саме те, що треба було вразити, дуже точно і дуже ефективно. Стають всі цеха. Може, там Лєсін і фінансував, інвестував там найкращі печі, які він там поставив, модернізував, завлікав там іноземних фахівців, іноземне обладнання ставив. А без цієї установки все це не працює. Але, знаєте, ми так з вами від авіації перекинулись на металургію. А це може спричинити якісь подальші наслідки? Тому що от з дитинства, коли я там вивчав металургію, та йшлося про те, ну тоді доменні печі були, що якщо зупинити, то це може означати подальший розвал. Це все дуже надовго. Це надовго. Це ми можемо тут зараз фантазувати і думати, як там буде саме так чи інакше, але те, що це надовго, це 100%, і це вже не моя думка, це думка фахівців, які розуміються в цьому питанні. Тут цікава ще друга історія, тут сама історія про самого Лєсіна. Та зараз перейдемо до цього, але слухайте, це ж оператори БПЛА, наскільки мають бути розвинені люди, щоб орієнтуватись не лише в навігації, а й в технологічних циклах і лініях металургійних підприємств, правда, щоб точно влучити. Скажіть, от, власне, переходимо до російського олігарха Лєсіна. Та наскільки це важлива впливова фігура в структурі російської цієї промислової еліти? Тому що я так розумію, що зараз мова йде про те, що Україна самостійно вирішує питання санкцій проти російського олігархату. Саме так, оце саме зняли з язика. Лєсін – це людина, Володимир Лєсін – це людина, яка була наближена до всіх партійних, президентських, як воно там рухалося, розвивалося в цій іерархії, він до цього всього був пристроєний, скажімо так. Він був головною головою у Лужкова, бувшого мера Москви. Він розробляв всі ці фінансові схеми, всі фінансові моделі, всі взаємовідносини. Це все він відстроював. Далі. Він при Єльцині був дуже впливовою людиною. Він при Путіні дуже впливова людина. І взагалі у 22-му році Forbes признав його номером один з статками 26 мільярдів доларів. Всі інші там, якщо там зберуться вкупу, то вони тоді вони будуть його якось навздоганяти. Він сама багата людина в Росії в 22-му році, а в 23-му був признан третьою людиною. І спитайте наших людей, які там постійно слухають новини, і сказати їм ім'я Лєсіна, вони нічого не знають. Не будуть знати про це. Не дуже багато людей, які це знають. І це дуже розумна людина.
яка при всіх політиках знаходила своє місце, яка, от мені так, коли про нього казали, казали, Лісін, це про гроші. Там нічого більше немає. Це тільки гроші, гроші і гроші. Він власник оцього Новоліпецького заводу, потім була створена дуже прогресивна перша грузова компанія Росії, потім була перша пароходна компанія, тобто це дуже, дуже високі амбіції, при повній непублічності. От ви інтерв'ю з Лісіним, я не знаю, я не шукав спеціально, але я думаю, що їх нема. Це такий сірий кардинал при всіх правителях, при всіх власниках, при всіх царях Росії. І мені здається, що це таке йому натякнули, що от у вас був там якийсь суспільний договор з товаришем Путіним, да? Що ви тут працюєте, гроші заробляєте, і він там воює, там займається глобальною політикою, там відхоплює території. Твоє діло просто працювати. Не звертай там увагу на те, що там коїться на Україні. Це така інформація, що якщо ти хочеш залишитись без свого майна і всі інші, то ви без нього залишитесь. Ви втратите все. І якщо це ваш вибір, то потім там, ну, не треба на нас якось забіжатися. Костянтине, а скажіть коротко зараз, бо ми вже завершуємо. Наскільки це важливий об'єкт з точки зору підтримки і розвитку російського військового комплексу? Тому що Росія потребує зараз багато металу для всього, для виробництва всього, там тих же двигунів для шахедів, до прикладу. Так? Наскільки важливий оцей Новоліпецький комбінат в структурі російської військової машини? Він вважається третім за об'ємом, але першим за об'ємом в тонах, в натуральних величинах, і першим з точки зору об'ємів грошових. Чому? Тому що у нього найбільш качественний сталь, чавун, спеціальні сплави, жаростойкі сплави. Є таке в Росії підприємство, називається воно «Ізумруд». Це головне підприємство по мікроелектроніці для військового комплексу Росії. Це для ракет, це для літаків, це там, де є якась, хоч-небудь якась мікроелектроніка. Так от, найбільші контракти на поставку, там за мільйони доларів на поставку метала було саме з цим заводом «Ізумруд». Ну, це просто воєнка. Тому це дуже важливо. Крім того, вони дуже багато сталі, чи вона поставляє, починаючи з пеніцитарної системи і закінчує там простими там будівництвами і перекриваючи там різні Уралмаші, Ванімаші і таке інше. Тобто це була дуже важлива 20% ринку Росії. Атака по Новолипецькому металургійному комбінату в Липецьку. І знаєте, я ще подивився, що виявляється, у цей самий путінський олігарх Володимир Лісін досі очолює Міжнародну федерацію стрільби. Ну, відомо, що росіяни якби проникали на різних рівнях і проникають керівні структури, в тому числі спортивних федерацій. От Лісін серед тих, хто досі зберіг цю посаду, хоча відомо, що президент Української федерації стрільби Олег Волков закликав позбавити посад в організації всіх представників Росії та Білорусі. Отже, окрім економічних санкцій, що зараз відбувається, з декласифікації російського металургійного заводу та із зупинення виробництва, також треба попрацювати над політичною складовою і все ж таки вивести з міжнародних федерацій російських агентів, які працюють на вторгнення Росії в Україну. Дякую дуже. З нами на зв'язку був Костянтин Криволап, авіаційний експерт і аналітик. Вдячний, шановні, за вашу увагу. Для вас працював Дмитро Тузов. До зустрічі. Слава Україні! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.